Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про пожежонебезпечний період та заходи безпеки для дніпрян. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Дніпровського районного управління ДСНС, підполковник служби цивільного захисту Ганна Макшанова. Вітаю вас. Вітаю. Пані Ганно, проаналізуйте, будь ласка, ситуацію за літні місяці. Ми знаємо, що були спекотні, так, доволі дні, і були і пожежі, і надзвичайні ситуації. От, в тому числі на воді у Дніпрі, яка була ситуація по надзвичайним ситуаціям і пожежам? Доброго дня, дякуємо за запрошення. На сьогоднішній день, з початку 2024 року, виникла 1971 пожежа. Так, за минулий рік у нас виникло за цей період 1022 пожежі. Якщо проаналізувати ситуацію за літні місяці, то з початку червня по сьогоднішній день по Дніпровському району сталося 645 пожеж. Загинуло з початку року 30 осіб, з червня місяця загинуло 3 особи. Також, крім летальних наслідків, мають місце і випадки травмування. Так, з початку року травмовано 44 особи та 3 особи за 2 місяці літа. Врятовано 76 осіб з початку року та 19 осіб з червня місяця. Основними причинами виникнення пожеж є необережне поводження вогнем, це 1505 пожеж, мають випадки такі: експлуатація електроприладів, 204 пожежі, пічне опалення, 13 пожеж, підпали, 18, має місце і дитячі випадки пустощів з вогнем, це один випадок у нас такий був, та пожежі виникають також із інших причин, з таких як проведення газозварювальних робіт, дорожньо-транспортні пригоди. На жаль, в період війни це і ракетні обстріли, яких у нас в початку року було 49. Стосовно нещасних випадків на воді, також ситуація в порівнянні з минулим роком у нас, на жаль, збільшилась. 20 нещасних випадків у нас сталося з початку року, внаслідок яких загинуло 20 осіб, з них дві дитини 2007 та 2011 року народження. Станом за аналогічний період 2023 року сталося 18 нещасних випадків, внаслідок яких загинуло 18 осіб. 10 осіб врятовано в нас з початку року, з них одна дитина 2009 року народження. В минулому році було 53 особи врятованих, дітей не було. З початку літнього сезону, це з 1 червня по 1 серпня, на водоймах Дніпровського району виникло 16 нещасних випадків, внаслідок яких загинуло 16 осіб. З них одна дитина проти 8 осіб за аналогічний період 2023 року. 3 особи врятовано проти 4 за 2023 рік. Саме на території міста Дніпра з початку року у нас виникло 12 нещасних випадків, внаслідок яких загинуло 12 осіб і одна дитина. Пані Ганно, от на воді така кількість нещасних випадків, причиною є те, що попри заборони все ж ідуть у воду і не дотримуються певного правил, так? Так, у нас на сьогоднішній день по місту і по району немає офіційно визначених місць для купання. Має місце те, що і не обстежене дно, так як належить. І свідомість громадян, мабуть, також у нас можна віднести до таких випадків. Необачність. Багато таких випадків, коли там батьки неналежно доглядають за дітками, за своїми. Теж такі випадки в нас, на жаль, є. Так. Ну і як ви порівняли з попереднім роком, так, пожеж стало більше в рази? Стало пожеж. Якщо, наприклад, порівнювати тільки за ці 2 місяці, у нас пожеж за 24-й рік було 645, за 23-й – 385. Загиблих, на щастя, в нас не було за цей період 2 місяців. В минулому році у нас було 5 загиблих. 33 особи було травмовано за 2 місяці в минулому році, це було 2 особи, врятовано 19 осіб. Ну і екосистеми у нас також. 406 пожеж у нас в екосистемах виникло за 2 місяці, в минулому році це було 217 пожеж. Тобто кількість пожеж значно збільшується у нас. От так, ситуація з пожежами в місті відома. Де загорянь, якщо брати так ситуацію, то де загорянь виникає найбільше?
Найбільше у нас виникає загорань – це Дніпровський район, Петриківська громада, це якщо брати в цілому район. По території міста найбільше пожеж виникло у Нижньодніпровському районі, це раніше називався Амур-Нижньодніпровський район. Там от з початку року виникло 444 пожежі на сьогоднішній день. Так. Найменше у нас це центральний район міста, там всього-навсього 39 пожеж з початку року. Найбільше у нас це Нижньодніпровський район по пожежам, якщо брати місто. Дякую. Наведіть, будь ласка, статистику за минулий тиждень по пожежам на звичайним ситуаціям. За минулий тиждень у нас з 29 липня по сьогоднішній день виникло 87 пожеж, загиблих немає, 4 особи отримали травми, 1 особа врятована та 68 пожеж виникло в екосистемах. От зважаючи на погодні умови, так постійно у нас змінюється рівень пожежної небезпеки, і оці так тривожні, червоні такі, червоні звернення до людей, так ми бачимо, який зараз рівень пожежної небезпеки в нас і про що треба знати дніпрянам. Висока температура і тривала відсутність опадів відіграють значну роль. На сьогоднішній день у нас високий рівень пожежної безпеки, але завдячуючи погодним умовам, за сьогодні у нас за добу, на щастя, виникло тільки 3 пожежі, 1 в екосистемах і 2 інші мають місце. Але взагалі на дворі спека, далі також у нас прогноз обіцяє спекотні дні. Ми бачимо тільки збільшення кількість пожеж, на жаль. Тому, зважаючи на велику кількість пожеж, хотілося б звернутися до громадян, будь більш обачнішими, більш відповідальними, не спалювати суху рослинність, не кидати сірники в траву, тому що також може виникнути загорання. Поруч з господарськими будівлями не проводити теж, по можливості ніяких господарських робіт і випалювання. Присадибні ділянки також контролювати власників, тому що вони в себе на подвір'ї, ми якби і не можемо на них особливо впливати. Тільки закликати містян бути більш відповідальними і свідомими. Дійсно, сезон відпусток, канікул, і господарі починають палити, випалювати сміття, сухе листя. От яку загрозу несе за собою таке спалювання залишків рослинності, а особливо сміття? Знову ж таки, кожний необдуманий і безвідповідальний вчинок наших громадян може спровокувати велику масштабну пожежу. Це несе велику загрозу довкіллю. Перш за все, пожежа в екосистемах завдають велику шкоду ґрунтам, тваринному, рослинному світу. У вогні гинуть корисні комахи, безліч різноманітного сміття суттєво забруднює атмосферне повітря. Шкода від спалювання сухої трави вкрай небезпечна. Листя призводить до руйнації ґрунтового покриву, адже вигорають рослинні залишки, гинуть ґрунтоутворюючі мікроорганізми. До складу диму від спалювання сухої рослинності та її залишків входить пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали і низка канцерогенних сполук. Тому у нас полум'я є вкрай небезпечними, як для людей, так і для тварин. І для екології. І для екології, так. Пані Ганно, що найчастіше стає причинами виникнення пожеж у природних екосистемах? Найбільш розповсюджена причина пожеж – це людський фактор в природних екосистемах. Це необережне поводження з вогнем, випалювання сухої рослинності і порушення правил пожежної безпеки в лісах і лісових масивах. Наведіть, будь ласка, приклад от наймасштабнішої цьогорічної пожежі в екосистемах. В кожному районі міста і Дніпровського району можна відмітити якусь одну з пожеж, але по місту це здебільшого сягає до 3 гектарів у нас були такі пожежі. Одна із наймасштабніших останніх пожеж, яку можна привести як приклад, це пожежа, яка сталася 2 серпня о 16 годині 14 хвилин за адресою село Єлизаветівка, Петриківська територіальна громада, по вулиці Котеджна. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що горіла суха трава площею 5 гектарів на відкритій території в межах населеного пункту. Загиблих та травмованих, на щастя, немає, евакуація людей не
проводилась за відсутності потреби. Пожежу було ліквідовано о 19 годині 30 хвилин. Для гасіння пожежі було залучено 31 чоловік особового складу та 8 одиниць техніки головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Дніпропетровській області. Майже 3 години, так? Якщо всі сягали таких 3 гектарів, то це така 5 гектарів у нас в Петриківці сталася пожежа 2 числа. Пані Ганно, чи існує відповідальність за спалення сухої трави, якщо так, то яка? Так, спалювання сухої трави, сміття заборонене і є порушенням українського законодавства. Це і порушення Конституції України, порушення Кримінального кодексу про адміністративні правопорушення, порушення закону України про навколишнє середовище, ну там безліч інших нормативних документів. На сьогоднішній день діє жорстока заборона спалювання сухостою, за порушення якої передбачена адміністративна відповідальність. Співробітниками Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області, а саме по Дніпровському району, складаються протоколи по Кримінальному кодексу України, про кодекс України про адміністративні правопорушення, за статтями 77 і 77.1. Це самовільне випалювання рослинності 77.1 і стаття 77 це відноситься до території, які більш прилеглі до лісах, пожежі в лісах безпосередньо. За такі статті передбачені штрафи. За статтею 77.1 у нас передбачено штраф від 1530 гривень до 3060. За статтею 77 від 3060 гривень до 6120 гривень. На сьогоднішній день нашими співробітниками складено 103 адміністративних протоколи, із них 63 по статті 77.1 та 40 по статті 77. Дякую. Ну і влітку все більше городян відпочиває в лісах та лісосмугах. Які вже ставали ситуації у цій місцевості і що потрібно знати про безпечний відпочинок там? Ну, насамперед, у будь-якій ситуації хотілося б закликати наших громадян не панікувати. Вже як би там не сталося, не панікуйте і не приймайте поспішних, непередбачуваних рішень. Не тікайте від полум'я, яке швидко наближається у протилежний від вогню бік, і долайте кромку вогню проти вітру, закривши голову і обличчя одягом. З небезпечної зони, до якої наближається полум'я, виходьте швидко, перпендикулярно напрямку поширення вогню. Якщо втекти від пожежі неможливо, відійдіть на відкриту місцевість або галявину. Відійдіть у водойму, якщо така є, або накрийтесь мокрим одягом і дихайте повітрям, що над самою поверхнею землі. Воно тут менше задимлення. Рот і ніс при цьому прикривайте одягом або шматком будь-якої тканини. Гасити полум'я невеликих низових пожеж можна, забиваючи його гілками листяних порід дерев, заливаючи водою, закидаючи вологим ґрунтом та затоптуючи ногами. Під час гасіння пожежі не відходьте далеко від доріг та просік, не випускайте з виду інших учасників гасіння, якщо такі є, і підтримуйте з ними зв'язок за допомогою голосу. Будьте обережні в місцях горіння високих дерев, вони можуть завалитись та травмувати громадян. Особливо будьте обережні у місцях торф'яних пожеж. Враховуйте, що там можуть створюватись глибокі вирви, тому рухайтесь по можливості, перевіряючи палицею глибину шару, що вигорів. Після виходу із осередку пожежі повідомте місцеві органи влади по можливості і пожежно-рятувальні підрозділи за номером телефону 101. У лісах та лісосмугах цього літа вже були пожежі такі, які можна відмітити? Так, у нас були пожежі, за екосистеми взагалі в цілому я сказала, і в лісах були, це здебільшого ж у нас по Дніпровському району у нас пожежі, у нас от було за 24 рік 7 пожеж у нас вже було вже в лісах. 7 пожеж. Дякую. Пані Ганно, от як правильно викликати рятувальників, якщо, припустимо, пожежа в лісі або полі, де відсутні адресні показчики, що повідомляти диспетчеру?
Ну, в таких випадках дуже добре було б, якби людина орієнтувалась, до якої громади відноситься даний ліс або поле, могла назвати хоч би якусь прив'язку до місця виникнення пожежі, обов'язково вказала номер телефону диспетчеру і була на зв'язку, щоб якщо треба було уточнити якісь дані, можна було з особою зв'язатись і тримати контакт. Це таке одне з найголовніших. Ну і друге, що хотілося би відмітити, кожен ліс поділений на квартали. І в кожному кварталі є відповідні стовпчики з позначками, там є або букви, або цифри. Довжина такого кварталу, вона поділена на 4 стовпчиками, десь сягає кілометр. Якщо в людини є можливість побачити якийсь стовпчик, то бажано сказати, подивитись або букву, або цифру, яка позначена на даному стовпчику, і продиктувати диспетчеру. Це може бути дійсно орієнтиром, який швидше допоможе добратись рятувальникам. Ну, тому що не завжди відпочивають чи можуть знати громаду, в якій вони відпочивають, а от знайти стовпчик, це буде простіше. Дякую. Незважаючи на таку велику кількість пожеж, надзвичайних ситуацій, які проводяться превентивні заходи, чи зросла їх кількість? Співробітниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій постійно проводиться робота, спрямована на зменшення кількості пожеж та збереження життя і здоров'я наших громадян. До таких заходів відносяться рейдові перевірки, висвітлення інформації в засобах масової інформації, проведення занять як з дітьми, так і з дорослим населенням. З початку року, якщо розглядати екосистеми, нашими співробітниками проведено 924 рейди і висвітлено 5789 матеріалів стосовно дотримання вимог пожежної безпеки. Дійсно. Дякую. Наостанок, загальні ваші застереження, заходи безпеки для дніпрян, аби не нашкодити ні собі, ні екосистемі, ні тваринам, які в ній знаходяться. Ну, насамперед, закликаємо всіх не провокувати пожежі як в екосистемах, так і в житлових будинках, бути свідомими, обачними. І стосовно відкритих територій, хочу звернутися до всіх, щоб розводили багаття у спеціально відведених для цього місцях. Якщо таких немає, розкопайте яму самостійно і усередині неї розпалюйте вогнище. Це знизить ризик поширення вогню і полум'я. Не використовуйте горючі речовини, це небезпечно. Ніколи не залишайте дітей без нагляду. Вони можуть заблукати в лісі, піти до найближчої водойми, впасти, поранитись або вдаритись, полізти в багаття або до мангалу. На жаль, такі випадки також мали місце, коли дітей залишали без нагляду і діти через багаття могли теж отримати травми, навіть поруч маючи батьків. Да. Пояснювати дітям для їх власної безпеки, що не можна кидати в багаття будь-які предмети. Особливо це стосується балончиків з аерозолями, тому що вони можуть вибухати. Також можна отримати травмування. Так. Не залишати вогнище без нагляду. Якщо ви їдете з місця, будь ласка, або засипте це піском краще, або залийте водою і трішки почекайте, щоб переконати, що насправді полум'я загасили, нічого там вже диму немає. Це стосовно екосистем. Стосовно відпочинку на воді, також хотілося б закликати наших громадян по можливості відпочивати тільки, вже хоч у нас і немає офіційних місць для купання, все рівно громадяни купаються в обладнаних для цього місцях, там, де хоч є люди, де є якісь рятувальні пости, де зможуть надати людям допомогу. Ні в якому разі не купайтесь в стані алкогольного сп'яніння, не залишайте дітей без нагляду. І якщо вже ви побачили, що хтось тоне, якщо у вас є навики якісь рятування, ви можете розуміти, що можете допомогти людині, то до приїзду рятувальників по можливості допомогти, але уважно, щоб не нашкодити собі. Ще раз закликаємо всіх бути обачними, обережними, берегти себе, своє життя, здоров'я.
Дякуємо. Нагадуємо, сьогодні говорили про пожежонебезпечний період та заходи безпеки для дніпрян. В гостях нашої студії була головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Дніпровського районного управління ДСНС, підполковник служби цивільного захисту Ганна Макшанова. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.